Что сделать? Поговорить. Поговорить, говорю. Номер первый, как его там, Сергей Абрахов. Кирилл Подковыров, номер пять. Дальше. Андрей Калашников, капитан команды, шестой номер. Седьмой номер Сергей Старцев. Девятый номер Андрей Ланюк. Денис Кошевец под номером 10. Одиннадцатый номер Евгений Коровиков. Посмотрим, как я буду говорить. Я еще сам не знаю. Sure.
Добрий день, шановні вболівальники. Добрий день ті, хто любить баскетбол. Вітаю вас у Одесі, де триває фінальна серія Вищої ліги чемпіонату України з баскетболу. Сьогодні друга гра між баскетбольним клубом «Динамо» Одеса та баскетбольним клубом «Говерла». Вчора була справжній бій між двома командами, який, можливо, дещо несподівано, але дуже впевнено та на досвіді виграла «Говерла» та повела рахунку у фінальній серії 1-0. Можливо, команда, можна сказати, вже виконала завдання мінімум на цей виїзд. Рахується, що перемога виїзна коштує за дві домашні. Втім, я впевнений, що «Говерла» не відмовиться сьогодні виграти ще раз та поїхати додому з величезним гандикапом. Що стосується «Динамо» Одеса, то відступати команді вже немає куди. Сьогодні одеситам потрібно лише перемагати, щоб залишити собі більше шансів на остаточну, на перемогу у всій серії, яка, нагадаю, триватиме до трьох перемог однієї з команд. Що ж, давайте познайомимося зі складами команд, які сьогодні гратимуть. Вони, звичайно, без змін порівняно з грою, що відбулася вчора. Втім, якщо ви вчора не дивилися трансляцію, багато пропустили, але я все ж таки знайомлю вас з тими гравцями, які сьогодні вийдуть на паркет. Баскетбольний клуб «Говерла» – гості сьогоднішньої гри. Під номером 4 у заявці Сергій Аврахов. П'ятий номер – Кирило Подковиров. Шостий – капітан команди Андрій Калашніков. Сьомий – Сергій Старцев. Дев'ятий – Андрій Лонюк. Десятий – Денис Кошовець. Одинадцятий – Євген Коров'яков. Чотирнадцятий – Олександр Белла. 16-й Олександр Шостуха, Володимир Орленко під номером 17, Станіслав Серпілін 20-й номер та Юрій Лохманчук номер 30. На мій погляд, головний герой для «Говерли» у вчорашній грі – тренер команди Павло Піскарьов. «Динамо» Одеса – Олександр Шашков 3-й номер, 5-й Дмитро Політов, 7-й Олексій Костюченко, 8-й Микита Найко, 10-й Михайло Волчанов, 12-й Олексій Мамотенко, 13-й капітан команди Ярослав Скрипець. 17-й Антон Решетіло, 21-й Сергій Алфьоров, 24-й Ростислав Кривич, 41-й Роман Новіков та 93-й Дмитро Ходов, головний тренер команди Олег Юшкін. Судять сьогоднішню гру старший арбітр Владислав Ісаченко, йому допомагають Андрій Бабик та В'ячеслав Слюсар. До речі, відбулася зміна у суддівській бригаді. Порівняно зі вчорашньою грою, немає сьогодні Сергія Чайковського. З чим це пов'язано, я вам наразі сказати не можу. Втім, можливо, це планова заміна, про яку говорилося раніше, про яку судді знали раніше. Отже, у нас все готово. З'являються на паркеті стартові п'ятірки. Без сюрпризів, класична стартова п'ятірка, оптимальна стартова п'ятірка у «Говерли». На паркеті вже це Андрій Калашніков, це капітан команди, це Юрій Лохманчук та Олександр Шостуха, які учора 57 очок на двох набрали. Фантастичний результат. І це, звичайно, Євген Коров'яков, і це, звичайно, Володимир Орленко. Роман Новіков, Ростислав Кривич, Дмитро Ходов, Ярослав Скрипець та Микита Найко. Така п'ятірка у «Динамо» Одеса. Порівняно зі вчорашньою грою не гратиме у стартовій п'ятірці Сергій Алфьоров. У нього невеличка травма. Ще вчора під час гри він її отримав. Травма руки. Він готовий, він розминався, але скільки він гратиме, ми дізнаємося під час цієї гри. І так, у нас все готово. Останні приготування. І розпочнеться друга гра фінальної серії Вищої ліги. Це чемпіонат України з баскетболу, це боротьба за золоті медалі. Це зустрічаються діючий чемпіон Вищої ліги «Говерла» та претендент на це звання «Динамо» Одеса. Знову без шансів. Ну, як і це не несподівано, що Володимир Оленко виграє стартове вкидання. Було б дуже цікаво, якщо б він цього не зробив. Олександр Шостуха, легкий кидок, але не влучний. Лохманчук.
Знов Шостуха з м'ячем. Йде під кільце. Ще одна спроба, знов невдало. І врешті-решт м'яч у Динамо. Ярослав Скрипець поставив спину Володимиру Орленка, забрав підбирання, і Володимир Орленка не втримався від того, щоб порушити правила. Вчорашня гра, перша гра цієї серії, була дуже цікавою з точки зору статистики. Давайте після цієї атаки про це поговоримо, якщо буде у нас невеличка пауза у грі. Андрій Калашніков відкриває рахунок у зустрічі триочковою спробою. Динамо свій перший кидок не використало. Роман Новіков атакує здалеку. Три бали від Романа Новікова. Ні, два бали. Вибачаюся, від Романа Новікова. Атакував він з периметру, але, можливо, трішки заступив. Юрій Лохманчук. Калашнікова, Шостуха, заграють Володимира Орленка. Скидка на периметр. І ще спроба від Калашнікова. Зараз не точно. Атакує капітан Говерли. Поки що непоганий темп тримають нас команди. Ростислав Кривич. Ще одна дальня спроба. Цього разу знов не влучає Ростислав Кривич. Цікаво, що з однієї тієї ж точки кидали Кривич та Новіков, але форвард Динамо виявився більш влучним, ніж штатний снайпер. Поки що. Ярослав Скрипець йде на кільце. І змахує м'яч з кільця Володимир Орленко. Калашніков слалом такий зробив. Віддає на Шостуху. Знов Калашніков. Він один. І він знов не забиває. Один з трьох поки що для Андрія. Але знову акцентую вашу увагу, який у нас зараз темп. Ну, ось зараз лише невеличку паузу бере Динамо і буде будувати позиційну атаку. Роман Новіков говорить, віддавай мені, він був вільний, але з-за того, що затягнули з передачею партнери, не зміг він викинути вільний кидок з периметру та був вимушений йти у прохід, який завершився втратою. Тім Говерла також не використала швидкий напад. Буде намагатися зараз реалізувати позиційну атаку. Калашніков йде під кільце. Буде скидка. Так, на Шостуху. Знов Калашніков. Ще один з чотирьох. Ну, він після першої вдалої спроби зовсім не йде у Калашнікова. Він більше за всіх кидає. А тут забули про Романа Новікова. Володимир Орленко, він просто гравець габаритний, він повільний, і він просто не встиг повернутися у захист при цій швидкій атаці Динамо. І дуже він незадоволений тим, що динамівцям дали провести партнери цю атаку. Калашніков, ще одна спроба невдала. Ну що, мені здається, трохи перетягує ковдру на себе Андрій Калашніков, а тут Динамо вже помиляється, і буде швидкий напад від Говерли. Ні, не буде швидкого нападу. Юрій Лохманчук. Не знайшов моменту для швидкого кидка. Буде шукати, кому віддати передачу. Шостуха. Дуже важкий кидок. Майже з лицевої лінії. З нульового кута. Тут Калашніков, ну браво, він відпрацював. І ось такий джентльменський жест від Олега Юшкіна, який допомагає піднятися капітану суперника. Втім, врятувати м'яч Андрій Калашніков не зміг, але це дзвіночок для Динамо, дуже заряджений на перехоплення лідер Говерли, основний розігруючий цієї команди. Роман Новіков, знову він у цій позиції, знову він атакує, але цього разу також не вдало. Роман Новіков поки що більш за всіх кидає у Динамо. Цього разу він не забив. Володимир Орленко щось крутиться, крутиться і врешті-решт забиває. Сигналізували динамівці про пробіжку, але епізод заграний. Дмитро Ходов. Без роздуму. Catch and shoot від Дмитра Ходова. І це три бали. Перша дальня спроба вдала від Динамо Одеса. Володимир Орленко.
Погана передача, перехоплення 4 в 2, 5 навіть в 2 вихід. І врешті-решт фол на Роману Новікову. Володимир Орленко Ну, ви знаєте, це вже другий такий мікроепізод. Одного разу Володимир Орленко зачепив руку, виставлену на Микіті Найко. Зараз штовхнув Романа Новікова. Щось він не може якось заспокоїтися. Я не розумію, чому причина. Але попереджують зараз чи Орленка, чи Павла Піскарьова, можливо, ну все ж таки Орленка, якщо я правильно зрозумів. Андрій Бабик попередив, якщо він отримає технічний, якщо зараз, якщо ще раз він поведе собі себе неподобаючим чином. У нас медіа тайм-аут, після якого буде пробивати два штрафних Роман Новіков. Він поки що лідер Динамо по набраних очках. Отже, у нас є хвилинка, можна поговорити про саме статистичні показники минулої гри, яка відбулася вчора. Вона була дуже цікавою. Так, ви знаєте, напевно, що Говерла виграла, я вже про це говорив, виграла досить впевнено по очках, з різницею 12 балів, 98-86. І при тому... Ви знаєте, як говорять у баскетболі, команда, яка виграє підбір, виграє зустріч. Ну, є такий тезис. Він не працює на 100%, це не завжди є гарантією успіху. Але вчора Динамо Одеса зібрало на 20 підбирань більше, ніж Говерла. Цікавий факт? Цікавий. Динамо Одеса вчора виграло 21 підбір на чужому щиті. Викинуло 73 китки з гри. І при всьому цьому, до речі, з кращим процентом. І при всьому цьому програло гру. Причому програло з різницею в 12 балів. Ось так буває. І єдиний важливий, ну ключовий показник, по якому Говерла змогла отримати суттєву перевагу, це штрафні кітки. Гравці Говерли вчора 40 разів виходили на лінію штрафних кітків проти 15 разів у Динамо. Ось таким у нас був вчорашній матч, перший матч фінальної серії. А зараз Микита Найко робить те, що Динамо дуже гарно робило вчора. Виграє підбирання на чужому кошику. Дмитро Ходов. Не влучив він. Такий кидок у стилі Тіма Данкана. Ще одна спроба Говерли. Говерла буде намагатися, думаю, зрівняти рахунок. І Калашніков. Вийшов він на оперативний простір, не став кидати. 6 секунд. Юрій Лохманчук. Не влучає він. І м'яч у Ярослава Скрипця. Чергове підбирання для капітана Динамо. Микита Найко. Ну, ви знаєте, тут завжди говорять, що винуватий той, хто дає передачу, але цього разу я думаю, що Найко все зробив вірно і передача була достатньо добра, але якось, можливо, міліметр неправильно поставив руки Дмитро Ходов і м'яч пройшов скрізь руки досвідченого гравця. Динамо не використало черговий свій шанс. А тут втрата від Євгена Коров'якова, досвідченого також гравця, лідера Говерли. У відповідь неспортивний фол від Дениса Кошовця на Ярославу Скрипцю. Це таке нове трактування неспортивних фолів. Хтось з ним погоджується, хтось не погоджується. Ну, особливо мені здається, що наджорстко деякі епізоди зараз трактуються, і не всі вони варті того, щоб давати неспортивний. Але за новими правилами, ось такий епізод, який щойно був, це зрив швидкого нападу, він трактується неспортивним фолом. Один з двох реалізує Ярослав Скрипець, і володіння залишиться у Динамо за рахунку 9-5. Така у нас зовсім нерезультативна виходить перша чверть. Лише
До речі, лише 5 очок за більше ніж за майже 7 хвилин зробили гравці Говерли. Це, ну, я думаю, що буде ситуацією для серйозної розмови з боку Павла Піскарьова у перерві між чверцями. Денис Кошовець, до речі, щойно вийшов на паркет, і вже друге персональне зауваження у нього. Також вийшов у Говерли Станіслав Серпілін. Відзначимо це. У Одеси на паркеті у Динамо Олександр Шашков, який зараз м'ячем, та Михайло Волчанов, який зараз ставить за слін. І отримує зворотню передачу, і буде забивати, не буде забивати. Буде боротися за підбирання. Було касання, звичайно, було касання Шитая, і треба було... Ну як це? Це там вже м'яч чи ні? М'яч мені здалося, що м'яч касався кільця, але є суддівський столик, який не побачив цього. Ну, можливо, я помиляюся, тут нічого не буду говорити. Можливо, рішення було вірне. Втім, ну, одесити були впевнені, що їм дадуть нові 14 секунд. Оу! Врізається Станіслав Серпілін у Ростислава Кривича. М'яч від Ростислава виходить за бокову лінію. Нічого також не було в цьому епізоді. Кирило Подковиров. Він на паркеті. Змінив Андрія Калашнікова, який набігався. Почав він дуже вдало цю гру, а потім трохи згубив свій кидок, і треба йому заспокоїтися та знайти свою гру знову. Китанайко. Один з кращих, до речі, гравців Динамо у минулій грі. Михайло Волчанов. Середній через руку влучно. Лохманчук. Двожильний гравець, який може грати зовсім без замін. І вчора він був дуже корисний. Дуже корисний для своєї команди. Зараз щось таке незрозуміле виконував Денис Кошовець. І зараз він йде на ще один фол. На мій погляд, не варто цього робити йому. Ростислав Кривич. Такий м'який кидок робив невлучно. 2 в 2. Фол все ж таки у захисті. На думку арбітрів, не встиг стати на дві ноги та зафіксуватися Микита Найко. Дві хвилини, що у нас грати в першій чверті. У нас багато. Багато боротьби, багато епізодів контактних. Мало поки що екшену. Але ось обидві команди дуже добре розуміють, яка ціна цієї гри. І багато, багато, дуже багато від неї зараз залежить. Буде рахунок 1-1 після цієї гри в серії, чи буде рахунок 0-2. З 0-2 Динамо буде дуже важко відігратися. З рахунку 1-1 це буде також важко зробити у Івано-Франківську, але все ж таки це залишає команді більше шансів. Сергій Старцев фолив у простій ситуації на Михайлі Волчанова, але це п'ятий командний для Говерли, і він пробивний саме з цієї причини. Михайло Волчанов може трішки збільшити перевагу своєї команди. Грати у нас ще півтори хвилини. Плюс 3 для Динамо. Не так багато, звичайно, як команда хотіла. Втім, я нагадаю, що вчора після першої чверті суттєвою була перевага динамівців, але вони втратили її врешті-решт. Ростислав Кривич. У непростій ситуації все ж таки зберегли м'яч динамівці. І Олексій Костюченко, який з'явився на паркеті, не став атакувати. 5 секунд. Треба вже щось придумати. Динамо. Зараз, ну, мені здається, що так секунду десь зайву намотали
м'яч раніше пішов за бокову лінію. Втім, це такий мікроепізод. Але перед фінальною серією головний тренер «Динамо» Одеса Олег Юшкін дав інтерв'ю клубному сайту, в якому сказав, що немає несуттєвих моментів у фінальній серії. Кожна маленька деталь може бути важливою. Саме так відбулося вчора. І хто зна, яка деталь виявиться вирішальною у сьогоднішній грі. Подивимося, поки що Олег Юшкін вирішив взяти тайм-аут. Його команди зараз буде 2 секунди на напад, але потім потрібно буде відзахищатися протягом останньої хвилини. Ну, у нас часу ще на 3 повні атаки, і я думаю, що кожна з команд буде намагатися на свою користь максимально використати ці останні епізоди першої чверті. М'яч буде вводити Олексій Костюченко. Михайло Волчанов без роздуму. Не було часу, він тримав м'яча та кинув. Це правильно зробив, але не влучив. Було це важко. Старцев, Подковиров. Заграють Володимира Орленка. Той іде на периметр, прибирають суперника. Гравці Говерли, такий був день авіації, але врешті-решт порушення правил. Це не пробивний фол, але другий персональний для Олексія Мамотенко. Володимир Орленко з м'ячем. Євген Коров'яков. Станіслав Серпілін, знову Володимир Орленко. Зажимають його удвох, але розбирається Володимир Орленко. Плюс 2 для Говерли. І останні 20 секунд будуть до останнього, я думаю, використовувати динамівці. Вони зараз трішки ведуть рахунку. Може бути у нас сьогодні у цій чверті і базер-бітер. Михайло Волчанов через руку, не забиває. І на цьому чверть закінчується за рахунку 12-11. Мінімум результативності у нас поки що, але максимум інтриги та нерву. Найцікавіше, команди приберегли до, я думаю, наступних чвертей. Залишають собі сили, залишають спокій. Звичайно, у нас ще розпалиться гра, можете не сумніватися у цьому. Тому що команди б'ються за золоті медалі. Для Говерли це завдання не нове. Вчора я вже згадував, що минулого року команда також грала у фіналі і грала проти львівської політехніки, яку перемогла у 2 матчах. До речі, у тому складі львівської політехніки грали 3 баскетболісти, які зараз захищають кольори «Динамо» Одеса. Тобто, знов вони зійшлися з Говерлою у фіналі. Ну, один з них зараз є присутній на лаві запасних, але він не гратиме. Це Андрій Кобець, який ще на початку сезону отримав важку травму. Травму коліна. Так, не відновився поки що. Так ось Андрій Кобець грав у тій серії за львівську політехніку. Олександр Шашков отримує блокшот від Володимира Орленка. Ну, дуже важко було кидати. Взагалі дуже важко кидати, коли проти тебе Орленко. Також Роман Новіков грав за львівську політехніку та Дмитро Ходов. Ну, ось Роман Новіков зараз на паркеті, Дмитро Ходов на лаві запасних. Накрутив Михайло Волчанов Володимира Орленка, але єдине, що забув зробити, це забити. Олексій Костюченко.
захищається проти суперника. Демироленко знов він з м'ячем, ось проти Романа Новікова. Якраз Серпілін, Поляков, Подковиров здалеку, невлучно, але м'яч Станіслава Серпіліна, який його втрачає. Але м'яч все ж таки залишиться у франківців, тому що вибив м'яч з рук Серпіліна Олександр Шашков. І подвійна заміна у «Динамо». Повертаються у гру саме Дмитро Ходов та капітан команди Ярослав Скрипець. Павло Піскарьов своїх лідерів поки що береже. Олександр Шостуха, Андрій Калашніков, Юрій Лохманчук. Всі вони зараз відпочивають. Ну і може він, може Павло Піскарьов собі це дозволити. Станіслав Серпілін набирає 2 бали та виводить свою команду уперед на початку другої чверті. Поверла попереду. 13-12. Роман Новіков шукає можливість для кітку та отримає фол. Це буде фол пробивний. Євген Коров'яков порушив правило. За правилами усі контакти з атакуючим гравцем під час китку, ну, не лише під час китку, але у циліндрі, який на півкругу, що намальований під кільцем, трактується на користь атакуючої команди. Роман Новіков забиває лише один штрафний. Збирання бере Євген Коров'яков, Скрипець вилетів за лицеву лінію. Ось лише зараз він повертається, але встиг таки завадити гравцю суперника. А тут заб'є 2 з фолом Володимир Орленко. Знов таки Ярослав Скрипець. Дуже він хотів знов вилетіти і знов завадити супернику. Не зміг він цього зробити у цьому епізоді. Ну, це було дуже важко. Володимир Орленко – один з найгабаритніших гравців в українському баскетболі, гравець, який встиг пограти у багатьох відомих клубах. Ну що ж, Говерла, як і вчора, після першої чверті починає набирати оберти. Дмитро Ходов не забив він супроводом суперника. І ще є шанс у Говерли піти у вже невеличкий відрив. Кирило Подковиров. Євгена Коров'якова, який проти Олексія Костюченка. Він Костюченка нижче, але Коров'яков не вирішив іти під кільце. І ось лише зараз Говерла доводить ситуацію до пробивного фолу, який виводить на лінію Станіслава Серпіліна. Не вистачає зараз «Динамо» Сергія Алторова, який, до речі, дуже добре провів один з ключових матчів між цими командами. Матч, який був в Івано-Франківську, друга гра, яку одесити виграли. І саме завдяки цьому стали переможцями регулярного чемпіонату у своєму дивізіоні та взагалі у всій вищій лізі. Дмитро Ходов не дотерпів Сергій Старцев трішечки, 4-3 секунди навіть залишилося у «Динамо», але все ж таки треба було відзахищатися у ногах, не дати викинути легкий кидок супернику. Сергій Старцев порушив правила. Зараз 3 секунди потрібно викинути. Ні, 14 секунд, прошу вибачення, обнулився у нас лічильник часу. Ярослав Скрипець. Може він кинути здалеку, що він і робить, але не забиває. Не дуже вірить, мені здається, так у свій трьохочковий кидок Ярослав Скрипець. Він полюбляє більше атакувати з середньої дистанції, з прохіду під кільце. Євген Коров'яков отримав блокшот, але Володимир Орленко партнера підстрахував. І це вже той самий ривок, про який я говорив, вже Говерла на 7 очок попереду. І ближче, звичайно, Говерла до перемоги поки що.
на цю хвилину. Сергій Старцев, ще одне порушення правил. До речі, для сьомого номера Говерли це вже третій персональний фол. І, звичайно, він зараз залишає майданчик. Не знаю, чи добре це для Динамо, бо на паркеті Юрій Лохманчук. Динамо повернувся у гру Ростислав Кривич. І поки що не знайшов свою гру на 100%. Але може це зробити у будь-який момент. Олексій Костюченко трішки скоротив відставання Динамо. Вдалий середній кидок. Але миттєва відповідь від Станіслава Серпіліна, який поки що дуже добре себе відчуває у цій грі. Втрата для Динамо. Олексій Костюченко тут, можливо, втомився і зараз бачить це. Олег Юшкін буде заміна. Саме, я гадаю, саме Костюченко замінить Микита Найко. У зв'язку з чим було попередження Олексію Костюченку, цікаво, можливо, щось сказав. Серпілін на Орленка, Лохманчук. Важкий кидок від Юрія Лохманчука, але сам же він виграє підбирання і сам же додає 2 бали. Плюс 9. Микита Найко отримує, жорстко отримує по руках. Ну, звичайно, це фол. Цікаво, що вчора Микита Найко жодного разу не виходив на лінію штрафних кидків. Зараз Кирило Подковиров свалив так, як потрібно, так, як навчають у баскетбольну школу. Микита Найко так не підготував він перший кидок і не влучно було. Друга спроба більш вдала. Перше набране очко для Микити Найко у цій зустрічі. Втрата зараз від Поверли у простій ситуації. Микита Найко йде проти Кирила Подковирова. Зараз Подковиров вже не став палити. Ну і, можливо, я не знаю, чи правильно він зробив. Це вже на розсуд його тренера. Микита Найко гарний відрізок провів. І зараз допомагає він повернутися у гру своїй команді. Серпілін на Коров'якова. Той через руку Новікова. Ейрбол. І чий буде м'яч? М'яч у Ярослава Скрипця, на якому, звичайно, є тут же миттєве порушення правил. Але це не спортивний. Ось у цій ситуації це не трактується як неспортивний фол. Ну і тайм-аут, якщо я правильно розумію. Тренери можуть поспілкуватися зі своїми командами. Поки що дуже важка в нас гра. Дуже тисне відповідальність. Я думаю, що, звичайно, набагато більше вона тисне саме на господарів майданчику, які розуміють, що програвати сьогодні вони не мають жодного права. Але поки що рахунок на користь Говерли. Плюс 6 для команди з Івано-Франківську, яка дуже хоче у максимально гарному настрої повертатися додому. 5 хвилин у нас ще грати у другій чверті. Часу ще забагато. Все ще може повернутися. Все ще може у нас повернутися у цій грі. Як в один, так і в інший бік. Ярослав Скрипець іде пробивати фоли. Так, це не був неспортивний, але це був п'ятий командний для Говерли. І саме тому капітан Динамо виходить на лінію.
І знов м'яч не летить у власне кільце для «Динамо». Це стає вже проблемою. Команда не може забивати по два штрафних. Один з двох. Пець атакував так, з таким же відсотком, коли перший раз кидав штрафні. Олексій Костюченко, ми пам'ятаємо, забив один з двох. Тобто Микита Найко. Це такий момент важливий. Володимир Орленко через двох не зміг продертися, коли він вже продавив Романа Новікова. Пішов дабл-тім від Дмитра Ходова, і це дало результат. Більш того, це дало ще й швидкий відрив, який сам Дмитро Ходов завершив. І ось у нас з мінус 9 «Динамо» робить мінус 3 для себе. Подковиров. Шостуха повернувся на паркет і втрачає він м'яч. Перехоплення, Ярослав Скрипець на Микиту Найко, який забиває. І тайм-аут бере Павло Піскарьов. 8-0. Ривок від «Динамо» Одеса. Заводяться вболівальники одеської команди. Інтрига у нас офіційно повернена, з чим я вас і вітаю, шановні телеглядачі та глядачі цієї трансляції в інтернеті. Цікаво, на чому зараз акцентував увагу Павло Піскарьов. Цікавий факт, що поки що не випускає він у гру в другій чверті Андрія Калашнікова, лідера команди, який як автомат свого тески бурляв м'ячі у кільце «Динамо» у першій чверті, але влучний був лише раз. Юрій Лохманчук тим часом забиває. Ось зараз, як я почав говорити про Калашнікова, він з'явиться у грі. Роман Новіков не став йти на зближення з Володимиром Орленко, кинув середній невлучно. Лохманчук. Лохманчук з Орленко не зрозуміли один одного. І це показує Лохманчук Орленко, що треба стояти, Володимире, піднятими догори руками, щоб зловити м'ячі, а не чекати, що вони кудись м'яч піде у іншу точку. Володимир Орленко визнав, що його партнер правий. Дмитро Ходов заграє Ярослава Скрипця. Не зміг зробити перехоплення Андрій Калашніков, але атака «Динамо» не завершується влучним китком. Хибив Микита Найко, Сандер Шастуха на двох пішов і врізався в Романа Новікова, який отримає фол. Ні, Микита Найко, прошу вибачення, отримав персональне зауваження. Новіков так подивився по сторонах у цьому епізоді, що ну, мені теж здалося, що після контакту вже з Романом було зафіксоване порушення правил. Втім, Олександр Шостуха може зараз зробити для своєї команди плюс 5. З лінії штрафних. І він це робить. Дуже досвідчений гравець. Гравець, який пограв на рівні Суперліги. Ярослав Скрипець, який кросовер. Але з-під Орленка ну, не киде. Розуміє, що це марна справа. Ростислав Кривич здалеку, невлучно. Михайло Волчанов забрав підбирання і не забиває Ярослав Скрипець, але і Ростислав Кривич, підбирання в нападі і два очки.
Дуже важливі два очки для Динамо. Але неважливих очок взагалі не буває. Лохманчук. Через руку Волчанова влучно. Юрій Лохманчук продовжує ферію, яку він влаштував учора. Поки що, звичайно, не так багато в нього очок. Вчора за 15 у нього було за половину. Зараз лише 8, але все ж таки дуже добре атакує Юрій Лохманчук з дуже добрим процентом. І зараз, ну, не дали розгорнутися Ярославу Скрипцю. Він отримав м'яч проти нижчого за нього Андрія Калашнікова. І вже коли почав розвертатися на кільце, підійшов Кирило Подковиров, поставив дабл-тім, але все ж таки фол отримав Андрій Калашніков у цьому епізоді. Ярослав Скрипець знов на лінії штрафних. Чи вдасться йому зараз забити 2-2? Перший влучний. Така тиша була у залі. Дали зосередитися Ярославу Скрипцю, і він врешті-решт забуває 2-2. І тут же замінюється Антон Решетіло у Динамо у грі. Ох, як забули про... Як можна забути, коли у тебе за спиною гравець, який нагадує якогось карпатського ведмідя за габаритами. Ось так. Забули про Володимира Орленка, який бахнув зверху. Відповідь Динамо, Микита Найко, 3 бали. А зараз забули, ну Микиту Найко ось не важко забути, він такий субтільний хлопець. Десь став тихенечко та дочекався, коли до нього м'яч прийде і забив. Відповідь Говерли через руку. Забуває Кирило Подковиров. А навіть метр десь був до триочкової лінії. Ось у нас розпалюється гра. Ось я вас попереджував, що буде цікаво. Буде в нас сьогодні цікаво. Антон Решетіло. Ух, яка передача від Антона Решетіло. Як він побачив хід. Але поперед цим було порушення правил. І Антон Решетіло зараз буде пробивати 2 штрафних. Для Кирила Подковирова це 2 персональне. Нуль з двох. Ну щось, зі штрафними біда у Динамо. Треба забивати з гри. Лохманчук на Подковирова. Він Лохманчук знов. Цього разу не влучає Юрій Лохманчук. Рідка ситуація для нього у цьому протистоянні поки що. Найко отримав Заслін. Де під кільцем, Микита Найко не забиває. Чим буде м'яч? Антон Решетіло все ж таки вицарапав м'яча у 2 суперників. І буде знов на лінії штрафних Антон Решетіло. Так, це не найкращий, можливо, кандидат для того, щоб пробувати штрафні, але він бореться. Він бореться за кожен м'яч і черговий підбір у нападі для Динамо. І ось зараз забиває Антон Решетіло. В захисті команди Олег Юшкін, що грати своїй команді. 2-2. Зібрався. Після невдалих спроб забив 2-2 Антон Решетіло. Знов 3 очки різниця. І ось, ну, подивимося, що означає команда, яку дав Олег Юшкін своїм гравцям. Заступ. Так? Ні, пробіжку. Пробіжку побачили з боку Андрія Калашнікова. Так, похиливши голову, залишає майданчик Андрій Калашніков. Але гра продовжиться вже після тайм-ауту, який бере Олег Юшкін. 31 секунду залишається у нас грати у цій чверті. Це час на повну атаку Динамо та відповідь для Говерли. І
цікаво, як у нас пройдуть ці секунди. Поки що не можна передбачити, хто в нас виявиться переможцем цієї гри. Дуже цікавий матч, дуже нервовий. Гра не максимально результативна, але все ще у нас попереду. Попросив Владислава Савченко поквапитися Олега Юшкіна, завершити тайм-аут. Його команда повертається на паркет. Говерла також у грі. Говерла буде грати у захисті. Ну, звичайно, захисна п'ятірка на чолі з Володимиром Орленко. На паркеті Ярослав Скрипець. Ростислав Кривич поки що по периметру вводить м'яч динамівці. Зворотня передача на Дмитра Ходова, який залику не забиває, але підбирання у нападі. І зараз можна вже не квапитися. Зараз вже сирена прозвучить, якщо Динамо на останніх секундах буде кидати. Знов невдало. Цього разу Орленко забирає передачу і, ну, не встигне. Ніч встигає. Встигає кинути Євген Коровіков. Якщо б забив, це було б, звичайно, дуже-дуже красиво, але при своїх залишилися обидві команди за останні півхвилини цієї чверті. 32-35. Хто виграє цей матч? Робіть ваші ставки. Найцікавіше у нас буде у другій половині цієї гри. Не відходьте далеко від своїх екранів.
Знову добрий день, шановні болівальники. Повертаємося в Одесу. Тут триває друга гра фінальної серії вищої ліги чемпіонату України з баскетболу. За рахунку 0-1 в серії на користь гостей. Динамо Одеса. Господарі майданчику зустрічаються з Говерлою. І рахунок у нас зараз 32-35. Саме на користь команди з Івано-Франківську, яка наближується до надважливої для себе перемоги. Привести 0-2 з виїзду у серії, яка триватиме до трьох перемог. Це, ну, можливо, мрія для Говерли. Дуже у нас була жорстка та контактна бойова гра у першій половині. Це підтверджує рахунок, він зовсім невеликий. Це підтверджує і статистика. У гостей, які зараз лідирують, поки що є перевага, причому достатньо істотна перевага по підбиранням. 26-19. Втім, Динамо віддало більше асистів, 10 проти 7, та поки що Динамо зробило лише 4 втрати проти 8 у суперника. Та зробило 6 перехоплень проти 2 у Говерли. Але у Говерли все дуже добре з кітками середньої дистанції, ну і взагалі з гри. 14 влучань проти 10 влучань з гри у Говерли, проти 10 у Динамо. Лише по 2 влучні дальні спроби зробили обидві команди. Цікаво, що у Говерли після забив Андрій Калашніков, ось який зараз з м'ячем, він забив буквально на перших секундах. І після цього за дві половини лише один Кирило Подковиров зміг влучити здалеку. Ви пам'ятаєте цю дуже ефектну дальню спробу. Кирило Хманчук, так. Ну, він навмисно йшов у таке невеличкий контакт з Ярославом Скрипцем, але коли гравець знаходиться на ходу, коли він веде м'яч, цього навіть маленького контакту достатньо, щоб збити гравця з ходу. Отже, ну давайте поки що зосередимося на грі. Якщо у нас буде пауза, поговоримо про статистичні показники. Залишають вільного Ярослава Скрипця на периметрі. Гравці Говерли знають, що не полюбляє кидати здалеку Ярослав Скрипець, але цього разу, ну, зовсім він був один, ну, так спровокували його. Гравці Говерли, кидай, давай. Ярослав Скрипець кинув, забив, і у нас рівний рахунок. 35-35, і втрата від Юрія Лохманчука. Перехоплення від Ростислава Кривича, і заб'є два. Заб'є, все ж таки два. Никита Найко, але зробив він, ну, можливо, так достатньо нервово. Я думаю, що якщо б м'яч вилетів з кільця, Олег Юшкін міг би цього Микиті Найко і не простити. А Динамо вже попереду. Ривочок у нас 5-0, такий невеличкий, але ривочок від Динамо, від господарів майданчику, які прагнуть сьогодні виграти. Втрата. Ні, не втрата. Все ж таки було невеличке касання від Микити Найко, і м'яч від нього пішов за лицеву лінію. 3 секунди уговорили на атаку. Цікаво, хто буде атакувати. Атакує Юрій Лохманчук. Ось так. А тут ось який момент. Ну, все ж таки врятували для себе м'яч гравці Говерли. Не вдався швидкий відрив динамівцям. Є у Говерли шанс зрівняти рахунок, що можливо навіть вийти знову вперед. І Калашніков здалеку. Невлучно. М'яч у ближню дужку влучає. Чим відповість Динамо? Микита Найко! Невлучно від нього. М'яч звалюється в руки Юрія Лохманчуку. Так, моментами команди грають у швидкий баскетбол, але поки що дуже-дуже нервово все це виглядає.
І здається, що не готові команди саме до такої гри. Дві секунди у Говерли, і Юрій Лохманчук, гравець зі сталевими нервами, влучає, зрівнює рахунок. Олег Юшкін командує діями своєї армії, вимагає якоїсь іншої, можливо, більш драйвової гри. Що робить Микита Найко? Який прохід в лицеву, який кидок. Микита Найко, 2 бали. Він поки що найкращий у своїй команді. Він і був найрезультативнішим у «Динамо» у першій половині гри. Зараз в нього 12 балів. І він єдиний у «Динамо», хто перетнув двозначну відмітку. Володимир Орленко проти Ростислава Кривича, який розмін. Євген Коров'яков. Невдала передача. Ростислав Кривич. Михайло Волчанов. Не його це завдання виводити м'яч. Але все ж таки розібралися одесити, хто що потрібен робити. Роман Новіков. Микита Найко. 3 бали від Микити Найко і тайм-аут від Павла Піскарьова. Тому що рахунок у нас 42-37 на користь «Динамо». І це не просто 42-37, це ривок 10-2 на початку третьої чверті від господарів майданчику. Так, Микита Найко другу поспіль дуже вдалу гру проводить. Він вчора був лідером «Динамо» по багатьох показниках, і сьогодні він також просто якусь феноменальну гру видає. 15 балів у нього, і це найкращий показник у нас у цій зустрічі. Найкращий, найрезультативніший поки що гравець «Говерли» – це Володимир Орленко. У нього 11 балів та, до речі, 7 підбирань було у першій половині зустрічі. 10 очок у Юрія Лохманчука. Цікаво, що лише 6 гравців «Говерли» поки що набирали очки. І ось у Кирила Подковирова, зокрема, та у Андрія Калашнікова лише по 3 бали. І це саме ці дальні китки, які я нагадував, про які я вам нагадував декілька хвилин тому. Що стосується Одеси, то команда грає, вибачте за тавтологію, більш командно. Тут немає, ну, окрім Найко, якогось одного чи двох гравців, яких можна відокремити. Втім, влучити може кожен гравець, який виходить на майданчик. Ну, принаймні, з тієї п'ятірки, яка зараз на паркеті, вже відзначилися набраними очками всі гравці «Динамо». Кирило Подковиров замінив Андрія Калашнікова. Цікаво, щось не подобається у грі Калашнікова Павлу Піскарьову. І ще один швидкий відрив, але знов невдала передача від Ярослава Скрипця. Другий раз він намагається організувати швидкий відрив своєї команди, і другий раз невдало. А тут невеличке порушення все ж таки було з боку капітана «Динамо». І зараз буде він вислуховувати. Ні, так, ви знаєте, іноді мовчати краще, ніж говорити. І той погляд, з яким Олег Юшкін пройшов поряд з Ярославом Скрипцем, сказав набагато більше, ніж, певно, якісь гучні слова від тренера «Динамо». Юрій Лохманчук. О, нічого собі, не влучає Юрій Лохманчук. Таке у нас буває, уявіть собі. Юрій Лохманчук, який вчора провів просто видатну гру, зараз, ну, майже не забив, ну, жодного штрафного, але все ж таки другий кидок виявився влучним. Хайло Волчанов, Станіслава Серпіліна знаходить в куті Микиту Найко. Роман Новіков здалеку не влучає. І тут удвох забирають підбирання Володимир Орленко та Юрій Лохманчук. Один прикрив, другий забрав. Кирило Подковиров. Розмін. Ну, тут Орленко один опинився під кільцем. Не дуже вдала передача на нього була. І саме тому це не ендван. Це не ендван, друзі. Це пробіжка. Передача була погана. Тому повинен був виловлювати м'яч унизу Володимир Орленко. З його зрістом це зробити дуже важко. Ростислав Кривич закидує 3 з фолом. Ось так момент. Ось так 2 епізоди, які, ну, хто зна, можуть у нас повернути гру. 3 очка зараховані для Ростислава Кривича. І пробиватиме він один штрафний. Може набрати 4 очки в одній атаці.
Що він і робить? Ну, Ростислав Кривич – це гравець, якого не треба просити закинути штрафний кидок. 46-38. Ще три очки за майже півчверті набрала Говерла поки що. І дабл-тім проти Шостухи, який, здалося мені, все ж таки відірвав опорну ногу, але все ж закінчується втратою Говерли черговою. І Найко знаходить Михайло Волчанова, який знов-таки не забиває. Змахує м'яч черговий раз у цьому протистоянні, принаймні у одеського частині. Чого протистояння, змахує м'яч з кільця Володимир Орленко. Ну, з його зрістом це не дуже важко робити, змахувати м'яч з кільця. Ще раз волейбол зіграв Володимир Орленко. Цікавий епізод. Але все ж таки він закінчується не дуже вдало для Говерли. Роман Новіков плюс 2 і це плюс 10 для Динамо. Це ще, звичайно, нічого не означає, тому що я вам нагадаю, що така ж різниця у рахунку була протягом третьої чверті учора. І втратили її динамівці, не змогли дотримати, не змогли вони втримати натиск Говерли. Говерла заспокоїла гру і потім потихенечку, помаленечку, але довела її до логічного для себе завершення. А зараз знову дабл-тім працює, знову. Зараз Юрія Лохманчука прикрили одесити. А тайм-аут вже не ризикує зараз брати Павло Піскарьов. Один він вже втратив у другій половині. Потратити зараз тайм-аут, значить залишити собі лише одну паузу для розмови з командою на четверту чверть, можливо, вирішальну. Це може бути проблемою. Тут зараз взяли у кільце Микиту Найко. М'яч розвели через Михайла Волчанова, у нього вибили. Але м'яч залишиться у Динамо. 20, ну, нічого не змінилося. 22 секунди, це не так важливо. Ярослав Скрипець несе цього вперед. Динамо. Динамівці розуміють, що зараз можна багато чого вирішити. Ростислав Кривич. Атакує через руку. Ростислав Кривич! Через Андрія Калашнікова 3 бали забиває. Ні, вибачте, 2 бали все ж таки це було. Але що робить Ростислав Кривич? Що він робить? Андрій Калашніков проти двох поліз. Отримав блокшот. І я думаю, що вже треба свистіти спірний. Що і робить арбітр. Я, до речі, вибачаюся, я у першій половині не дуже вірно представ вам суддівську бригаду. Сьогодні це Сергій Чайковський, Вячеслав Слюсар та Андрій Бабик. Немає Володислава Ісаченка, якого я декілька разів анонсував на паркеті. Я прошу за це вибачення у вболівальників. Ярослав Скрипець отримав заслін, пішов під Орленка, не кинув. Знову Ярослав Скрипець і фол Володимиру Орленка, який так трішечки знов підштовхнув Ярослава Скрипця. Ось так, з цими дрібними фолами, ну, знаєте, така тактика частенько використовується у футболі. Там можна дрібно фолити скільки завгодно, хоча, можливо, футбольні болівальники зі мною зможуть посперечатися. А ось у баскетболі це не можна робити. Дрібні фоли, не дрібні фоли, всі вони звістяться одинаково. І зараз це була зупинка на користь Динамо. Микита Найко, Роман Новіков, Ростислав Кривич. Кидок на останніх секундах. Ростислав Кривич. Ростислав Кривич запалює Одесу у ці секунди. Саме він тягне команду вперед. Це, до речі, ну, я зараз можу помилитися, але 8 очок поспіль від Ростислава Кривича зараз було. 3 з фолом, після цього 2 влучних поспіль середніх. 10 очок у Ростислава Кривича. І Динамо вже попереду на 14. Ярослав Скрипець проти Сергія Старцева пішов фол. Загорілася у нас гра і загорілася вона саме завдяки динамівцям, які якийсь, ну, просто неймовірний відрізок проводять. Ви тільки подумайте, рахунок зараз у цій чверті 20-3. 20-3 на цю хвилину. Третя чверть. 5. А, ні, пробіжка. Ну, я так не зміг зорієнтуватися вчасно. Микита Найко. Втратив м'яч. Ну ось зараз шанс для Говерли скоротити відставання та повернути цю гру. Ну, не знаю, чи можна сказати, що Говерла пливе
поки що. Ні, це команда дуже досвідчена, вона може у будь-який час гру поламати на свою користь, але для цього потрібно почати забивати. Старцев, Лохманчук! Ось що робить Юрій Лохманчук. Ось цей досвід, це майстерність одного з найдосвідченіших гравців вищої ліги. А ось Ярослав Скрипець, який в простій ситуації втрачає м'яч. Серпілін! Серпілін не придумав, що робити. Там напрошувалася передача зворотня. Він її не зробив. І у відповідь забиває черговий трибали Ростислав Крибич, який робить щось неймовірне. Ярослав Скрипець показує, що йому потрібна заміна. Втомився Ярослав Скрипець, не може він вже витримувати такий темп. І міняє його Олексій Костюченко. Так, дуже-дуже бойовий відрізок провели Динамо. І, можливо, це буде вирішальний у нас відрізок у цій грі. А тайм-аут, цікаво, що тайм-аут у цій ситуації бере Олег Юшкін. Я, ну, не знаю, чи це вимушений тайм-аут, але вирішив так Олег Юшкін, що зараз є в нього необхідність поспілкуватися з командою, можливо, буде намагатися ще більше збільшити темп і ще більше збільшити відрив, що набагато важливіше, щоб не доводити гру до нервової кінцівки. Дві хвилини у нас, ну, хвилину 50, якщо бути точним, грати у третій чверті. Плюс 14 для Динамо. Це суттєво, але це не перемога. Це може підтвердити і Динамо, і Говерла, які неодноразово опинялися у подібних ситуаціях. Таку перевагу можна втратити. Можна втратити, причому досить легко. Якась хвилина, чи можливо півхвилина, секундна. Та чого там, секундна розконцентрація, втрата уваги може коштувати дуже-дуже дорого для будь-якої з команд. Андрій Калашніков, Кирило Подковиров, Юрій Лохманчук, Сергій Старцев, Євген Коров'яков, Яцірка Говерл, Роман Новіков, Олексій Костюченко, Ростислав Кривич, Микита Найко та Дмитро Ходов, п'ятірка Динамо. Грати у нас хвилину 50, вже трохи менше. Юрій Лохманчук, Сергій Старцев. Юрій Лохманчук! Не влучає Юрій Лохманчук, але підбирання за Євгеном Коров'яковим. Андрій Калашніков, знову Юрій Лохманчук з м'ячем. Андрій Калашніков, його швидкість і... 3 секунди, ось так! На такому рівні бувають такі порушення. 3 секунди для Євгена Коров'якова. Дуже довго він не рухався у 3-секундній зоні, очікуючи передачі від партнера. Це побачили арбітри. Ганяють болівальники Динамо вперед. Динамо може зробити ще крок до перемоги. І Ростислав Кривич просто такий, ну якийсь... божественний відрізок видає зараз. Це третя чверть, це чверть імені Кривича. Можете сперечатися, але я впевнений про це на 100%. І Микита Найко буде бити згори, я гадав, ні. Спокійні 2 бали від Микити Найко, і це плюс 18. Ну таке, це вже відрив, який, ну не знаю, чи очікувався він у цьому протистоянні. Я думаю, що все ж таки Говерла поки що трохи шокована тим, що коїться на паркеті. Кирило Подковиров трішки зглажує ситуацію для своєї команди, але ще є час на повну атаку у Динамо. Микита Найко не забиває, підбирання за... Ні, Дмитро Ходов не зміг зафіксувати м'яч. Треба зараз захищатися динамівцям. Старцев. 8 секунд у Говерли, Калашніков. А у Динамо ще є запас фолів. А у Динамо ще можна зараз спокійно фолити ще раз, і це не буде пробиватися. Ну, якщо, звичайно, фол буде внизу, на першому кроці. І Калашніков залишає паркет, поступаючись місцем Олександру Шостусі. Старцев. 5 секунд, 4, 3, 2, 1. Коров'як, Лохманчук! М'яч не звалюється у кільце, і за рахунку 59-43 за 16-очкової переваги Динамо команди йдуть на
перерву перед четвертою чвертю, яку я поки що не буду називати останнім ігровим відрізком цього часу. Хто зна, як у нас може ситуація повернутися у цій грі. Сюрпризи у баскетболі трапляються. 16 очок, коли ти граєш проти такої майстерної та досвідченої команди, як Оверла, це не та перевага, яка дозволяє відчувати себе повністю комфортно. Ну, але все ж таки відзначимо ми ту роботу над помилками, яку Олег Юшкін провів у великій перерві. Зовсім інша, погодьтеся, зовсім інша команда вийшла на паркет у блакитній формі. Ця команда зовсім по-іншому стала працювати у захисті. 8 очок Динамо пропустило у третій чверті від Говерли. А забило 27. 27-8. Такий рахунок третьої чверті, яка, згідно багатьох неписаних баскетбольних правил, є вирішальною у баскетболі. Ну, до речі, не можна сказати, що вчора було саме так, що все вирішило третя чверть, але тоді Динамо також було в якийсь час на коні, було попереду у рахунку, не змогло втримати цю перевагу. Та потім у нервовій кінцівці втратило весь свій доробок та програло зустріч. Що буде у нас цього разу? Подивимося. Сергій Старцев. Погана передача. Не знайшов він Євгена Коров'якова. Цікаво, чому не грає Володимир Орленко. Вже достатньо довго він сидить на лаві і не виходить зовсім. 11 очок у нього, він нічого не забив у третій чверті. І ось цим користуються. Відсутністю центрового суперника користуються. Динамівці. Роман Новіков забиває 2. І ось лише зараз буде з'являтися Володимир Орленко. Як почув мене Павло Піскарьов, готується він випустити свого гіганта у гру. І з третьої спроби Юрій Лохманчук все ж таки додає м'яч у кільце. Чергові 2 бали для нього. 16 зараз у Лохманчука. Він знов найкращий у своїй команді. Остюченко. Фол в нападі. Це Дмитро Ходов. Якщо так, то це так. Це четверте персональне для Дмитра Ходова. І Володимир Орленко змінює Сергія Старцева у Говерлі. А Дмитро Ходов залишається на паркеті. Коров'яков. Ну, Дмитру Ходову не можна фолити. Орленко. Ось він з'явився у грі. Питається, намагається продавити Романа Новікова, і він робить це. Важко це було зробити Володимиру Орленку. Добре встав на ноги Роман Новіков, але все ж таки зріст та маса Орленка допомагають йому у складних епізодах. А тут Євген Коров'яков не витримав та пішов в лобовий контакт з Олександром Шашковим. Роман Новіков, Дмитро Ходов, Ростислав Кривич через руку Володимира Орленка. Ну так, не через руку, а рухався у бік Слава Кривича Володимира Орленка. Ростислав зрозумів, що потрібно викидувати високу дугу, та не влучив. А Юрій Лохманчук продовжує тягнути свою команду вперед. Нічого у нас ще не вирішено, нічого, друзі. Олексій Костюченко. Ох, який прохід від Олексія Костюченка. Залишалося лише забити цей флоутер. Він не зміг цього зробити. У відповідь Кирило Подковиров вийде на лінію штрафних. Заміна у Динамо. Ярослав Скрипець відпочив і повертається на паркет. Вирішальні хвилини гри. Кирило Подковиров може до 10 очок скоротити відрив своєї команди, але ні, вже не зможе він цього зробити. Перший невлучно. Цікаво, що за підбирання не бореться Володимир Орленко. Він підійшов під своє кільце. Ну так, якщо був би швидкий відрив, було б важко повертатися додому Володимиру Орленко, тому він просто займає позицію у своїй 5-секундній зоні. Ростислав Кривич. Проти Шостухи. Шашков. Новіков через руку. Роман Новіков 3 бали через Орленка.
Роман Новіков, нагадую, минулого року грав у фіналі проти Говерла. Він знає цю команду, він дуже прагне цього року взяти реванш. І зараз подивіться, як заводить свою команду Роман Новіков. Його хвилини. Так, намалював лише пресинг Олександр Шостуха. Пробігся поряд з Ростиславом Кривичем. Зараз Кривич з м'ячем, проти нього Юрій Лохманчук. Олександр Шашков поки що не забував, він у цій грі, але може будь-який час це зробити. І не зараз, не зараз від Олександра Шашкова. Ох, який волейбольний блокшот зараз ставить Ростислав Кривич. Просто якийсь феноменальний відрізок у другій половині взагалом у гри видає 24-й номер Динамо Одеса. І якщо я вам ще про це не говорив, то саме час сказати зараз. Чотири матчі один з одною команди зіграли протягом регулярного чемпіонату. І протягом цих матчів найкращим гравцем Динамо Одеса, найскладнішим гравцем для Говерли у захисті був саме Ростислав Кривич. Він у середньому набирає проти Говерли 21 очко за матч. 21. Нагадаю, що Ростиславу Кривичу, ну не буду нагадувати, скільки йому років, це не має жодного значення. Він просто гравець у блискучій формі. А зараз Володимир Орленко накрив Ярослава Скрипця. Ну вирішив Ярослав Скрипець, що не встигне повернутися Володимир Орленко у цьому проході. Він встиг. Важко, дуже важко з-під кільця атакувати, коли там стоїть такий гравець. Цікаво. Ярослав Скрипець так дуже спокійно йшов по своїй половині майданчику. Щось зараз придумав Олександр Шашков. Таке цікаве. Так ось він йшов по своїй половині, він вже планував собі якусь комбінацію і не побачив лічильник часу. Він міг не встигнути вийти зі своєї половини за 8 секунд, хоча його ніхто не пресингував при цьому. І нагадав про це Ярославу Роман Новіков. Швидше, швидше. Тоді Ярослав Скрипець лише поквапився і на 16-й, на останній 8-й секунді володіння перетнув лінію центральну. Втім, це був такий цікавий момент комунікації, цікавий момент гри. А у нас на лінію штрафних виходить Олександр Шостух. Якась невеличка пауза. Євген Коров'яков відправився відпочивати. Олександр Шостуха, досвідчений гравець. Також вчора був одним з найкращих у складі Говерли. І зараз, зараз не такий він результативний. Але дають йому ще одну спробу забити. Дає Андрій Бабик. Побачив він, що, на думку Андрія Бабика, раніше за потрібний час зайшов у 3-секундну зону Ярослав Скрипець. Ну ось так. Це рішення було на користь Говерли. Олександр Шашков. Знаходить Романа Новікова, який кидає здалеку. Це ербол, це не те, що було потрібно зараз Динамо. Андрій Калашніков починає атаку своєї команди. Лохманчук проти Ярослава Скрипця. Орленко на периметрі. Ну, це не небезпечно для Динамо. Ось Андрій Калашніков на периметрі. Це вже більш небезпечно. Як і Олександр Шостуха. 4 секунди у Говерли. Невлучний кидок від Шостуха, але підбір за Орленко. І ще одна спроба. І 3 штрафних буде кидати Юрій Лохманчук. До речі, саме така ж ситуація і майже у ті ж хвилини була у цікава ситуація. Ну, зараз я дивлюся, що показує Олег Юшкін. Так, я, ви бачили реакцію Олега Юшкіна.
Зараз був епізод, після якого, після цього медіа тайм-аут, Юрій Лохманчук піде пробивати три штрафних. Чому? Тому що судді вирішили, що фол з боку Олександра Шаштова на Лохманчуку був під час трьохочкового китку. А Олег Юшкін, який знаходився, ну, він, звичайно, був поряд з цим епізодом, він стоїть там біля своєї лави і бачив все дуже близько. Він говорить, що обидва гравці у цьому епізоді знаходилися у межах двоочкової зони, тобто не за триочковою лінією. І це вже не перший епізод, коли роблять заступ гравці Говерли, а судді трактують це як триочкові спроби, чи ось зараз як фол при триочковому китку. Ну, це ось такі дрібниці, можливо, але немає дрібниць у баскетболі, особливо, коли мова йде про фінал турніру. Учора, ну, тоді залишалося, якщо мені, якщо я правильно все пам'ятаю, 6 хвилин до кінця четвертої чверті, зараз 5 хвилин. Також був фол при трьохочковому китку на Юрію Лохманчуку, який став одним з переломних моментів гри. І зараз ситуація повторюється. Тоді, до речі, коли Ярослав Скрипець, на думку арбітрів, зараз Олександр Шашков. 2-2 поки що для Юрія Лохманчука, і робить він 10, мінус 10 для своєї команди, може зробити мінус 9. 3 з 3, ну, немає нервів у Юрія Лохманчука, ми всі це знаємо. І 21 очко вже у нього. Це, звичайно, блискавічні показники. 33 було вчора, 21 зараз. Ну, щось неймовірне видає Юрій Лохманчук у цій серії поки що. Ярослав Скрипець. Важкий кидок. Але Михайло Волчанов підстрахував партнера. Дуже важливі 2 бали для Динамо. Знову двозначна різниця на користь одеситів. Грати у нас трохи більше 4 хвилин. Все ще може змінитися. Не буде здаватися Говерла. Говерла може сьогодні зачепити другу перемогу. І це буде означати для команди майже гарантовані золоті медалі. Володимир Орленко щось придумає, буде йти під кільце і втрачає він м'яч. Хоче фол, показує, ось мене тут били, мене тут лупили. Лупцювали просто по руках, але судді нічого не фіксують. І Юрій Лохманчук знов повторює свій маневр, цього разу нічого, ніхто його не чіпав. Він Микита Найко буде забивати 2, важкий кидок від нього, але не тому, що Найко щось не так зробив, але його загнали у таку ситуацію, яку він майже зашита повинен був кидати, але Найко зміг це зробити. 19 балів у Микити Найко в цій зустрічі. Серпілін через руку. 3 бали Станіслав Серпілін. Ярослав Скрипець віддає на Микиту Найко, у якого сьогодні гра йде, як і у Ростислава Кривича, який 3 бали забиває у зворотньому напрямку. І тайм-аут бере Павло Піскарьов. Чому? Тому що його команда не працює у захисті. Команда дуже важко набрала такі потрібні очки. Команда скоротила відстань з 16 до 9 балів. І ось тут можна вже організувати ще один ривок. Можна відновити інтригу. Можна наздогнати суперника. Але при цьому ви залишаєте Ростислава Кривича одного на периметрі. Ростислава Кривича, який тривочкових за свою кар'єру забив більше, напевно, ніж, ну, я не знаю, можливо, ніж вся Говерла разом узята. Це, звичайно, не те, що може гарантувати Говерлі позитивний результат у цій зустрічі. Не можна так грати у захисті. Павло Піскарьов достатньо спокійний, до речі, тренер. Ну, принаймні у тих матчах, у яких я його бачив, якоїсь надемоційної реакції з нього у будь-яких епізодах я не помітив. Так, досить спокійно. Він завжди бере тайм-аут, так, спілкується зі своєю командою і після цього стоїть і дивиться, як команда відреагує на його слова. Олег Юшкін, до речі, набагато більш емоційний, хоча казалось би. Теж може бути спокійним. Ні, заводиться. Ось зараз ви бачите, якщо це було ваше, ну, можливо, чуєте, як
намагається докричатися до своєї команди навіть вже після тайм-ауту Олег Юшкін. А Павло Піскарєв дуже спокійно спостерігає за тим, що коїться на паркеті. Ну і має право. У нього є Юрій Лохманчук. Людина зі сталі. Чергові три бали для Юрія Лохманчука. І підніжка. Прикрий епізод. Хапається за коліно. До речі, коліно вже, яке було одного разу травмоване у Ярослава Скрипця. І це ні, за, все ж таки за гомілку тримається. Ні, за гомілку, а за стегно, вибачте, тримається Ярослав Скрипець. Але, звичайно, він залишиться на майданчику, звичайно. Хоча, ну ось, зараз показую, все, все добре, розходжуся, розбігаюся. Олег Юшкін спитав, чи, можливо, потрібна заміна. Три хвилини. Вирішальні три хвилини зустрічі. Ось Ярослав Скрипець. Ну, звичайно, він залишив команду, він капітан, і він все розуміє, що сьогодні на кону у цій зустрічі. Ростислав Кривич. Ростислав Кривич. Це щось неймовірне. Що сьогодні робить Ростислав Кривич? 19 очок у другій половині матчу. Шостуха. Його дальня спроба. Влучно! Нікуди у нас не поділася інтрига поки що. Нікуди. Як би цього не хотілося, звичайно, болівальником Динамо. Ховерла у грі. Ховерла буде намагатися до останнього досягти позитивного для себе результату. Зараз ледь не втратив м'яч Ростислав Кривич. Микита Найко йде під кільце. І... ні, немає Ендвану. Більш того, якусь пробіжку побачили від Микити Найко у цьому епізоді. Андрій Калашніков йде під Олександра Шашкова і забиває. Два бали, вісім. Різниця. І пресинг від Говерли. Зараз буде боротьба нервів. Хто в ній витримає більше, той і переможе. Олександр Шашков. 10 секунд у Динамо на атаку. І ще одне порушення правил фіксують рефері. Ще одну втрату від гравця Динамо. Зараз це був пронос, на думку арбітрів. Андрій Калашніков тягне час. Це вже зараз розпочинається відлік 24 секунд. Юрій Лохманчук! Немає трьох очок від нього. Ярослав Скрипець іде під кільце. Це не фол. Це не фол, це аут. За лице хапається і Ярослав Скрипець. Ну, ви знаєте, я погоджуся з Ярославом Скрипцем. Ви можете вважати мене людину, яка заінтересована, але, ну, на мій погляд, з моєї точки було видно, що Ярослав Скрипець по руках отримав. Більш того, це було саме у цьому напівкругу під кільцем. Ну, все для того, щоб зафіксувати фол, у цьому епізоді було. Ось зараз, ну, все ж таки, все, що не коїться, все найкраще. Володимир Оленко не дотерпів, не встиг в ногах за більш швидким Ростиславом Кривичем, порушив правила. Більш того, це не спортивний, тому що, програвши позицію, Став Кривич вже вивалювався на вільне кільце і не треба було чіпати його Володимиру Орленко. Хвилина 17. Ростислав Кривич не забиває штрафний кидок перший. З другої спроби він влучний, володіння буде у Динамо. Мені цікаво, коли Говерла перейде до тактики швидких полів. Станіслав Серпілін перестарався у захисті проти Ярослава Скрипця. Ще один фол. Заміна у Динамо. Олександр Шашков залишає майданчик на бік Олексія Костюченка. І знову розводять м'яч одесити. Зараз по 4 командні зауваження у кожної з команд. Кожен наступний фол буде пробиватися. Ростислав Кривич. На нього стрибає Олександр Шостуха, але Ростислав Кривич навіть у цій ситуації
виходить переможцем. Не знаю, чи вже це точка у нас, крапка у цьому матчі, але епізод, який важкий, завершився на користь «Динамо» у дуже важливі хвилини, у нас відбувся. І, звичайно, використовує свій останній тайм-аут Павло Піскарьов, тому що відступати його команді нема куди, якщо ще є невеличкі шанси у Говерли зачепитися за переможний результат у цій зустрічі. Їх потрібно використовувати прямо зараз. Якщо ні, у Івано-Франківську команди поїдуть за рахунку 1-1 у серії. І принаймні зараз «Динамо» дуже-дуже близько до цього. Залишається у нас грати 56,7 секунди. Знову дуже-дуже такий спокійний, розмірений, впевнений тайм-аут від Павла Піскарьова. Ну ось, не знаю, можливо, вболівальники з Івано-Франковську знають більше про свого тренера. Цікаво, чи бачили вони колись, як Павло Піскарьов кричить на свою команду. А можливо, зараз емоції потрібні франківцям. М'яч залишиться у Говерли. Так, кидання було зрозуміле на Володимира Орленка, височенного, але все ж таки не зміг він виловити м'яча. І знову він з м'ячем. Зараз фол Михайло Волчану. Володимир Орленка піде пробивати два штрафних. Вчора Володимир Орленка не зміг дограти до цих хвилин. Раніше він пішов з Ризи на 5 персональних зауважень. Ну, зараз він забиває два штрафних, центровий Говерли. Виходять з-під пресингу одесити і вже, звичайно, будуть фолити. Франківці, нічого іншого їм не залишається. За рахунку 77-68. Добре розкидали пресинг одесити, вибралися з важкої ситуації. Олексій Костюченко. На ньому буде зараз велика відповідальність. І я, до речі, пригадую, що у кінці першої гри цих команд, яка відбулася у грудні, також Олексій Костюченко виходив на майданчик, пробував штрафні, не зміг він тоді це зробити. А зараз Юрій Гофманчук не виловив м'яча у швидкому відриві. І що? Будуть знову пресингувати та швидко фолити франківці? Ні, зараз пресинг був, а фол лише зараз від Володимира Орленка. Ну такий фол в розрахунку на те, що ніякої навмисної грубості не побачили арбітери. Не дали неспортивний, не дай Боже. Знову Олексій Костюченко, до речі, в центрі уваги. І знову він пробиває штрафний. Цього разу перший влучно. Другий також. 2-2. Та взагалом 3-4 в останніх епізодах. Ну ось, Володимир Орленка зробив свою справу. Мавр може піти. Кирило Подковиров. Зараз потрібні швидкі, дуже швидкі китки Говерлі. Станіслав Серпінін такий кидок робить. І невлучно. І знову Олексій Костюченко буде пробивати штрафні. Ну просто якесь дивне вміння Олексія Костюченка опинятися саме в цій ситуації, коли саме на ньому будуть швидко фолити суперники. Кількість персональних зауважень та командних, звичайно, також зараз вже немає значення для Говерли. Команда сподівається закинути декілька швидких кітків, але не вдається це Говерлі. Зараз, можливо, Шастуха буде пробувати. Ні, пробує. Ніхто не пробує поки що. Кирило Подковиров, Шастуха все ж таки отримає блокшот. Але є кідок від Станіслава Серпіліна, він невлучний, ну і все. Не потрібно, я думаю, зараз вже хвалити, це розуміють гравці Говерли. Так, за рахунку 1-1 серія переїжджає в Івано-Франківськ. І може там визначитися переможець
серії. Матчі пройдуть 1 та 2 травня, але може статися так, що серія ще повернеться у Одесу, та переможець її буде вирішуватися у 5-му матчі, який відбудеться 5 травня. Дякую, що дивилися цю трансляцію. Коментував матч для вас Владислав Осуховський. Любіть баскетбол та до нових зустрічей у Одесі.